Yes, Mr. Grossi. How are you? Happy to hear. So very good to see you. So very good to see you. How are you? Very good. Welcome. Very good. Thank you very much. Шановний пане Гросі, шановні колеги, радий вас знов бачити в нашій столиці. Дуже дякую за ваш приїзд. Знаю, що наші команди працюють щодо безпеки на ядерної інфраструктури нашої держави. Хочу вам подякувати за ваші місії. Вони важливі, вони чутні. Я знаю, що прийняті позитивні рішення щодо заходу і місій на наші атомні електростанції. І це стосується не тільки Запорізької станції, абсолютно всіх станцій. Я вам дякую за цю ініціативу. Я знаю, що ви зустрічаєтесь також з багатьма лідерами Європи, піднімаєте тему щодо деокупації і свободної роботи Запорізької атомної електростанції. Я вам також за це вдячний. Ну, тим не менш, ситуація складна. Всі деталі того, що відбувається в Запоріжжі, ви знаєте.